Я балакала с Ирою и это. Чую, свистулька летит. Бо есть гавкалка такая. А есть вот так. Летит. Кажу, Ира, все, пока. Бо летит якась фигня, кажу. И я не успела. Я упала под забор. И вот тут на ноги у меня было 3 раны. И на голове это, земля была. И я как обернулась, и такой стоп пыли стоял. Сказал, до неї не підходить. Мені не підходить. А тут ми чеснок посадили. Від рядків зимнього чеснока. А що робити? Ну, вже посадиться. Вон цибулька, вона така маленька була. Кажу, ладно, весною буде зелененька, будемо їсти. Ну, а що робити? І картошку не викопали, бо на горох. Ну, зато русські викопали. Куди я поїду? Да, приходили, воєнні приходили, я нічого не скажу, Боже, як вони уговарювали, та ми дамо вам гроші, ну їдьте до нас, на Закарпаття, ну, в общем, це предлагали. Отак, такі потолки. Ми були тут до послідку лежали даже ночью, дощ іде, ми накривалися одеялом, ну льоп-льоп на нас, льоп-льоп. До сусідів у підвал, ну це буквально 2 тижні, якраз перед окончанням, що в нас побілили там, звісно, поставили буржуйку. Хазяїн нам з першого дня казав, щоб ми там були. Ну, якось неудобно, своя хата, що насчет харчування. Нам сильно солдати допомагали, і гуманітарки у нас непогані були. Пожилили, можливо, поставили. Тепленько, трошки дров вже тепло у нас. Радіо через павербанк робить. От он павербанк там лежить. Андрій генератор заправляє. Открываю, она стоит, я захожу, а в туалет шла. Кажу, че там такая тилиця, кажу, стоит. Я не знаю, что это такое. Багірка пришла до нас первомайська. Она очень добрая, чудная собачка. Она хочет, кто хочет ее гладить, она дает себе лапку вот так ставит. И ее гладим. Очень ласкова собачка. Мы бы хотели, чтобы кто-то попал в нас в добрые руки. Прожили всю войну. Зараз Богу дякувати, освободили наші солдати. Та й живемо так, як то ще каже. Світла в нас нема. Всі контужені. Як то ще каже, газу в нас нема, світлу нема.